Новий конфлікт копачів бурштину з міліціонерами на Рівненщині. Під час чергування правоохоронці натрапили на незаконний видобуток каміння. Намагалися затримати зловмисника, та той викликав підмогу. Миттю приїхали близько 40 озброєних молодиків та накинулися на 6 міліціонерів. Докладніше дивіться у сюжеті. Урочище Гальбин поблизу села Федорівка вже вздовж і впоперек перекопане нелегальними старателями. Добувають сонячне каміння тут не лише місцеві жителі, а й заїжджі бурштинокопачі. Правоохоронці знають про незаконний видобуток, тож приїздять з рейдами часто. Під час останнього патрулювання упіймали на гарячому одного з зловмисників. Даною групою о 21 годині 40 хвилин, відповідно до повідомлення, яке надійшло в чергову частину, було затримано на місці незаконного видобутку бурштину правопорушника разом зі знаряддям для вчинення злочину. Мотопомпою, шлангами, тичками та іншими предметами для незаконного видобутку. На старателя одягнули наручники, втім дочекатись приїзду слідчо-оперативної групи не вдалося. Звідусіль на правоохоронців почали сходитись поплічники затриманого. Більшість з них у балаклавах та зі зброєю. Табельну вогнепальну зброю міліціонери, розповідають, не застосовували, адже сили були нерівні. На 6 оперативників близько 40 правопорушників. Майже у всіх була вогнепальна зброя. Вони почали по нас стріляти, стріляли в землю та вгору, стріляли над ухами, наставляли зброю в лице. Декому із співробітників завдали удари прикладами гвинтівок в лице, в груди та скинули декого в канаву. Після сутички міліціонери з забоями та синцями звернулись до травмпункту. Медики кваліфікували їх ушкодження як легкі. Особи кількох нападників, кажуть міліціонери, їм вже відомі, 3 вже затримали. Щоправда, один з них стверджує, ніякого відношення до видобутку бурштину немає. І поки били міліціонерів, був вдома. Може, вам відомо, може, хтось з ваших знайомих щось знає про цю подію? Що, взагалі нічого не чули, що міліціонерів побили? Не знаю, я взагалі нічого. І взагалі не причетні до, не добувайте бурштини, не копайте, не мийте? Ні. То ви хочете сказати, що всі звинувачення в вашу сторону – це неправда? Ні. Нині міліція розшукує решту агресивних копачів. Правоохоронці кажуть, цьому патрулю ще пощастило. Нещодавно у сусідньому районі старателі побили міліціонерів так, що ті потрапили у лікарню. Анастасія Бобкова, ТВА.